Всім привіт! Сьогодні вам хочу трошки показати, як я подорожувала, якщо це можна так назвати, по Львівській області. Насправді я у Львові не лише гуляла по самому місту, а також ми їздили трохи і на лижі, і на дачу, і там на джерела. Так що сьогодні я вам це все покажу. Звичайно, що найчастіше ми їздили на дачу, ми там гуляли і по території цієї дачі, і там по селі гуляли, і це було класно, тому що нам насправді повезло з погодою, тому що навіть тоді, коли був сніг, було тепло, так що деякі кадри будуть зі снігом, а деякі вже без, тому що за 2 тижні погода може змінитися зовсім кардинально. Там на дачі в нас гуляли трошки і між селами, і по селі, і так далі. Гуляли з псем, щоб його трошки поводити по різних місцях. І це було дуже класно, тому що можна було собі походити, подихати нарешті повітрям без маски, що надзвичайно потрібно в нашій сьогоденній ситуації, особливо в Польщі, тому що в Польщі треба всюди ходити в масках. А ось у Львові, особливо по Львівській області, особливо десь там в селі, не обов'язково в масці ходити, тим більше навпаки, потрібно ходити без маски, щоб дихати повітрям. І також, звичайно, що щоб трошки сонце пригріло обличчя, то після цієї зими і взагалі після кожної зими варто трошки виставлятися на сонечко. На дачі досить весело, тому що в нас куча тварин. В нас є великий пес, вівчарка, він вже досить дорослий, досить старенький, можна було навіть сказати. Ми якраз з ним ходили гуляти по території села. Ренечко, і не тільки села. А також в нас є ще маленький песик, такий зовсім маленький, йому буквально кілька місяців. Також в нас там є ще 2 коти, і ці всі тваринки між собою не дуже то й дружать. Так що я вам покажу кожного з них, щоб ви зрозуміли, як в нас там весело з тими всіма тваринками. Також ми їздили на лижі, насправді це був такий кайф. Це був би вже мій 3-й сезон, коли я не стояла на лижах, і мене це дуже мучило. Я дивилась на ці всі історії в інстаграмі, і я так хотіла вже поїхати теж на лижі. Ми поїхали насправді тільки на півдня, але це було досить добре, тому що нам повезло з погодою. Було сонце, було мало людей, був сніг. Але, звичайно, що в другій половині дня цей сніг почав танути під тим сонцем, тому що гріло досить добре. І вже було не так класно кататися, так що ми собі поїхали потім погуляти і на джерело, і там на таку одну горку піднятися, щоб подивитися на озеро, яке виявилось замерзшим. Але це все одно було дуже круто. І з цих місць я вам також покажу кадри, так що дивіться далі.
сподіюся, що вам сподобався цей влог. Насправді він трошки був інший, тому що ви тут не бачили моєї розмовляючої голови. Але я надіюся, що вам також він подобався. Тому чекаю на ваші лайки і дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.